Через потужні зливи, що викликали повені та суви, у штаті Сан-Паулу на півдні Бразилії загинули понад 40 людей. Кілька десятків вважаються зниклими безвісти. Кількість опадів у регіоні перевищила 600 міліметрів за один день, що є одним із найвищих показників у Бразилії за такий короткий період. Понад 300 містян залишилися без даху над головою. У штаті відсутній зв'язок, електрика та вода. Сотні людей взяли участь у демонстрації в марокканському місті Рабат. Ініціатором страйку виступив Демократичний союз праці країни. Люди протестують проти швидкого і безпрецедентного зростання цін та стрімкого падіння купівельної спроможності громадян. Поліцейський гелікоптер впав у джунглях в Індонезії під час вимушеної посадки через погані погодні умови. Внаслідок інциденту пасажири дістали різні ушкодження. Їхньому життю нічого не загрожує. На борту знаходився головний інспектор поліції та 4 офіцери з його оточення. Дванадцять загиблих, півсотні поранених внаслідок падіння автобуса в кювет у пакистанському Пенджабі. Пасажири автобуса поверталися до столиці Пенджабу Лахора з міста Равалпінді після відвідування весільної церемонії. За попередніми даними, в автобуса відмовили гальма. Він вилетів на зустрічну смугу, де зачепив 3 автомобілі і з'їхав з дороги. П'ятеро людей постраждали внаслідок стрілянини під час параду в Новому Орлеані. Один із постраждалих пізніше помер у лікарні. Поліція затримала одного підозрюваного. На місці події знайдено 2 одиниці зброї. Слідчі з'ясовують, чи були у підозрюваного спільники. Британська академія телебачення і кіномистецтва «Бафта» оголосила список цьогорічних переможців. Найбільше нагород отримав фільм «На західному фронті без змін» режисера Едварда Бергера. Стрічка здобула нагороди у 7 з 14 категорій. Найкращим актором визнали Остіна Батлера за головну роль у фільмі «Елвіс», акторкою Кейт Бланшетт за головну роль у фільмі «Тар». Біля мечеті в Лондоні мотоцикліст скоїв наїзд на пішоходів. Один чоловік помер на місці, ще 3 людей разом із водієм отримали поранення. Обставини зіткнення встановлюються. У Скотланд-Ярді заявили, що інцидент не розглядається як терористичний акт. Десятки тисяч ізраїльтян вийшли на акцію протесту перед будівлею Кнесету в Єрусалимі. Там вчергове розглядатимуть законопроект щодо судової реформи. Вона надасть прем'єр-міністру Ізраїлю контролювати призначення суддів і послабить здатність Верховного суду скасовувати закони або вносити рішення проти виконавчої влади. В Ірані інспектори МАГАТЕ виявили уран, збагачений до 84%. Це лише на 6% менше, ніж необхідно для створення ядерної зброї. Агентство з атомної енергії намагається з'ясувати, як Ірану вдалося накопичити уран такої частоти. Влада Ірану звинувачення відкидає. На Маврикії насувається тропічний циклон Фредді. Під час проходження циклону пориви вітру сягатимуть 35 метрів за секунду. На острові оголосили попередження 3-го ступеня. Про закриття оголосила біржа Маврикія. Тимчасово припинив роботу центральний аеропорт.